Вона мені сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так. Сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто і звуть мене ніяк. Вона мене благала зупинити, віддати, що належить тільки їй. Та як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій. Море, для тебе море ніжності, тепла.